Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Родина вже ж, як і всі українські родини, зараз роз'єднана. Тато, ну, у вас чоловіка війна практично забрала. Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Але так, він живе на роботі, ми його майже не бачимо. 2,5 місяці ми взагалі не бачилися, так? Спілкувалися тільки телефоном. Зараз у нас було кілька можливостей побачитися. І я вам також вдячна за цю можливість, тому що ми зараз проводимо час разом. Побачення в ефірі. Побачення тому. В ефірі, так, дякую вам. Я пам'ятаю, що я прокинулася від дивних звуків за вікном, як усі.